Щодо подій на сході України біля трьох ізбинків знову неспокійно. Вночі там був бій, поранено одного військового, повідомляє голова Луганщини Геннадій Москаль. Терористи атакували з мінометів, гранатометів та автоматичної зброї. Бій тривав півгодини. Тривожно і біля Кримського. Там наші позиції обстрілювали з гранатометів. На трасі Бахмутка чули вибухи мін. Терористи також працювали по околицях Троїцького та Станиці Луганської. Водночас у штабі антитерористичної операції відзначають зменшення кількості обстрілів з боку терористів. Втім, вони продовжують провокації по всій лінії розмежування. Із 6-ї вечора до опівночі вогонь відкривали 11 разів. Найгарячіша точка на карті АТО – околиці Маріуполя. Зокрема, селище Широкине. Його постійно атакують із заборонених Мінськими угодами мінометів. Точкою найбільш запеклого протистояння залишається селище Широкине під Маріуполем. Вчора, окрім мінометів, бойовики застосували там проти українських військовослужбовців танк. Постраждалих внаслідок цієї атаки немає, вона відбита. Тим часом бойовики на Донбасі продовжують нарощувати свою міць, повідомляють у групі інформаційний спротив. У спротив у Горлівку перекинули 4 танки, 2 БМП, 1 БТР. До Донецька та Макіївки прибули мінометні батареї бойовиків. У районі Чорнухіного та Алчевська терористи активно укріплюють артилерійські позиції та маскують їх. Поблизу Стаханова зафіксовано 6 градів. Також протягом минулої доби з Росії прибуло 28 одиниць техніки з боєприпасами та зброєю. Хоча загалом на сході України відносно стабільно. Вже кілька днів поспіль використання ворожої ствольної та реактивної артилерії не зафіксовано, кажуть у штабі АТО. За минулу добу загиблих українських вояків немає, лише один поранений.